На Донбасі поранено 8 українських військових. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Ворог обстрілював оборонців із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Більше про ситуацію на передовій знає Руслан Смещук. Це один із полігонів у зоні ООС. Знаходиться він на відстані від ведення важкого озброєння від лінії зіткнення. І саме він, за легендою, може стати місцем прориву важкої техніки бойовиків. За легендою навчань, українська розвідка зафіксувала скупчення ворожої техніки, зокрема танків, на самісінькій лінії фронту. Для того, щоб не допустити прориву та не впустити ворога до себе в глибину, на місце відправляють українських панцерників. По прибуттю на місце танкісти займають позиції та маскують техніку. Відпрацьовувалось питання подолання проблемних рубежів, питання виявлення та знищення дрібних груп противників умовно, з подальшим розгортанням і знищенням умовного противника. Але вони тут не самі. Їх прикривають розрахунки з протитанковими комплексами «Стугна». Це новітнє українське озброєння, розумне та ефективне. З позаминулого року на озброєння протитанкових підрозділів Збройних сил стали поступати новітні протитанкові ракетні комплекси «Стугна-П», розробки КБ «Луч» київського. В принципі, вони вигідно відрізняються від застарілих фаготів тим, що безпровідна ракета наводиться за лучом лазерним. Вірогідність сходів поки що 100% і влучання також 100%. Тобто система дуже і дуже добра. А це вже узбережжя Азовського моря, інший край зони ООС. Маріупольський напрямок небезпечний можливістю висадки морського десанту та взяття найбільшого міста Донбасу в оточення. Тож моряки тут тренувалися виставляти мінні загородження в морі. Навчання почалися з самого ранку. Було проведено навчання по завантаженню мін на борт. При цьому екіпаж Донбаса забезпечував пожежо-вибухобезпеку даного навчання. І на фоні цього проведено методичне заняття використання піноутворювача ГВПП-100. На даний момент особовий склад отримує практичні навики по його використанню. Моряки відпрацювали завантаження мін на катери та приведення їх до бойового стану, щоби швидко і безпечно. Бойове право М1 – це постановка, прийом мін на корабель. Тобто були виконані, відпрацьовані всі нормативи, відпрацьовано чіткість дій корабельних розрахунків з даного питання. Також були витримані всі заходи безпеки при виконанні бойової вправи та зняті відповідні нормативи. Чесно кажучи, нормативами всі дуже задоволені. Проте самі міни в Маріупольській акваторії військові не встановлювали. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер».